завершилось засідання з главами обласних державних адміністрацій. Прийнято низку рішень щодо фінансування інфраструктурних проєктів, щодо освоєння капітальних інвестицій, які виділив уряд. Але я все-таки хотів би про основне питання. Це про субсидії для громадян України. Я подивився статистику по Харківській Салтовці. 400 тисяч населення. Оформлено тільки 10%. Що це означає? Що кожен громадянин країни, кожен житель Салтовки, який повинен був отримати субсидію і не отримав її, тому що органи місцевої влади її не оформили, просто позбавлений можливості отримати 500, 300, 1000 гривень. Все залежить від розміру субсидій. Тобто у людей з кишені витягнули сотні гривень. Я це розцінюю. Більше того, ми подивились по іншим областям. По окремим містам мери міст і органи місцевого самоврядування умисно саботують оформлення субсидій для українських родин. По окремим містам органи місцевої влади умисно витягують з кишень українців гроші, які державний бюджет дав для компенсації, але громадяни їх не можуть отримати, тому що не оформлена субсидія. Такі випадки в Херсонській області, Сумська область, Харківська область, випадки по Запоріжжю. Тобто я це розцінюю як саботаж і диверсію і просто боротьбу проти громадян країни. Тарифи дійсно піднялись, але той, хто потребує допомоги, всі отримують допомогу від держави. І мною дано доручення Службі безпеці та Міністерству внутрішніх справ невідкладно по цим містам розібратися, чому органи місцевої влади саботують оформлення субсидій і позбавляють людей можливості отримати гроші для оплати за житлово-комунальні послуги. І Харків тут взірцевий, але сумно взірцевий.